Ми зараз поговоримо з вами про Олега Виноградова. Для тих глядачів, які, можливо, не знають, хто це, я думаю, що кожен лучанин має знати, хто це можна сказати, людина, яка поклала все своє життя для дослідження, для відновлення Луцького підземелля. І сьогодні в нас в Луцьку, Луцьке підземелля, це є, напевно, ну, на рівні майже як Луцький замок по популярності серед туристів, тому що часто я от зустрічаюся з тим, коли приїздять за кордону навіть туристи, і то вони кажуть, ми вже в замку були, ми приїхали в підземелля. І воно справді вражає, воно ще досліджується, воно ще реставрується, і ми впевнені в тому, що колись насправді воно буде в міжнародних маршрутах і буде привертати чим більше туристів. Але, як то кажуть, дуже часто забувають людей, які стоять біля початків якогось дослідження, відновлення, або, знаєте, коли от щось знаходять, якийсь там скарб, то не завжди ті люди, які справді долучилися до цього від початку, про них потім пам'ятають. Постать Олега Виноградова, якого, на жаль, вже немає, він відійшов у Другі світи кілька років тому, але він залишив після себе дуже гарний, теплий такий спомин про нього як людину, як взагалі дослідника, досить скромну людину, так? Але він зробив дуже багато. І так склалося, чому ми саме з вами говоримо про нього, тому що у вас є досить такі раритетні відео, зняті в 90-х роках, і там якраз є Олег Виноградов. І, по суті, якщо говорити про нього, дуже мало таких от відео якраз тих часів. Ну, я, наприклад, це, напевно, одні з найстаріших, а може і на сьогодні найстаріше відео, яке збереглося, інтерв'ю. І, бачите, видно, вас такі теми цікавлять от про людей, про яких треба говорити. І те відео, воно от сьогодні, на мій погляд, актуальне. Тому що всі говорять про Луцьке підземелля, але не завжди згадують Олега Виноградова, який, як то кажуть, почав його досліджувати спочатку там аматорськи, так, ну, так, але доклав до цього дуже багато. Але от я хочу вас запитати про це відео. Сьогодні наші глядачі його якраз теж побачать. І скажіть, взагалі, коли виникла ідея зняти відео про Луцький костел, про підземелля ще на початку 90-х? Розкажіть про це більше. Добре, ну я вважаю, що тепер підземелля поволі стає другою візитівкою Луцька. Перша – це замок Любарта, так? А підземелля стає завдяки, власне, Олегу Виноградову. Вперше я з ним зустрілася, це був початок 90-х років, і я тоді навіть ще працювала на телекомпанії «Аверс». І тоді вперше я робила сюжет про підземелля, власне, прийшла туди, шукала це підземелля, воно десь тільки нещодавно відкрилося, так, в сенсі відкрилося, його почали досліджувати. І я туди прийшла, познайомилася з Олегом Олексійовичем вперше, і він зустрів мене так насторожено. Я кажу, що от я би хотіла зробити відео, хотіла би зробити сюжет про підземелля. А він, я це дуже добре пам'ятаю, ту першу зустріч, а він до мене сказав, ну от, ви прийдете, зробите відео, а потім кудись продасте його. А я кажу, а чому продасте? Виявляється, що до нього приїжджали якісь журналісти, зробили дуже багато зйомок підземелля і насправді десь його продали. І воно в інтернеті потім це відео було, я його справді бачила. Невідомі автори, і це були і фотографії, і відео, які ходили в інтернеті, власне, це були підземелля Луцька. Але я йому кажу, та ні, я не буду нікому нічого продавати, я хочу зробити передачу. І перший сюжет був, власне, про підземелля на Аверсі. Але він, на жаль, не зберігся, тому що Аверс взагалі не зберігав жодних архівів. І потім я перейшла працювати на Волинське державне телебачення, і вже от в 95-му році я зробила цю другу передачу про підземелля. Вже тоді, власне, після тієї першої зустрічі, після того відео, яке я зробила той сюжет і принесла Олегу Виноградову його копію на диску, подарувала, він побачив це в ефірі, він зрозумів, що ніхто нічого поганого не задумує. Ми з ним після того дуже гарно завжди і так успішно спілкувалися. Він завжди дозволяв приходити, робити сюжети, відеозйомки. І, власне, ось ця передача, яка збереглася, збереглася завдяки тому, що я її переписала собі в особистий архів «Таємниці Луцького підземелля», вона була зроблена вже на Волинському державному телебаченні.
в такій тісній співпраці із тодішнім оператором Богданом Гончаруком. Цікава зйомка, власне, відеозйомка. Ну, тепер вже, власне, для сьогоднішньої термінології це навіть важко порівняти, тому що тоді це були великі відеокамери, це були ВХС-ні касети. Він знімав в такому своєрідному режимі, який трошки, ну, ніби розпливалася, так, оці контрасти, і показував це підземелля в такому таємничому вигляді. В результаті нашої співпраці, а також ще звукорежисер підібрав хорошу музику, вийшла справді гарна передача. Її досить довго показували, кілька років її показували на Волинському телебаченні, її хвалили, вона була цікава. Як на той час, вона була таким трошки шедевром, ну, як на 1995 рік. І після того Олег Олексійович дуже так прихильно до нас ставився завжди, коли ми навіть пізніше приходили зі студентами на екскурсії, приходили знову ж таки якісь фотографії робити, і завжди дуже тепло, дуже мило з нами спілкувався. Але треба сказати, що ті от початки його роботи, вони теж були пов'язані, до речі, з підтримкою саме костьолу, так, Римо-католицької церкви, тому що їх тоді в ось цих розкопках якраз підтримували ось ті, костел, ну, так, костел. І вони намагалися якимсь чином, ну, дозволити так йому працювати, щоб ці розкопки велися. Це були діти, які приходили, їм це подобалося. І подекуди навіть видавалося, що може це і небезпечна робота. Але Олег Олексійович це робив завжди з такою, знаєте, відкритою душею. Завжди його очі такі теплі, світлі, радісні, такі дуже щирі, відкриті. Тобто видно було, що людина робить свою справу, справу, яку дуже любить, справу, яка його захоплює. І, напевно, лучани мусять бути йому дуже вдячні за ту роботу, яку він робив впродовж кількох років. Так, більше як 20 років він займався разом з дітьми ось цими розкопками, виставляв, вичищав, працював, дбав про цих дітей, щоб вони не ризикували там ні здоров'я. Там цілі родини приходили, так, тому що так. Я писала буквально там кілька місяців тому таку невеличку публікацію про згадку про нього. І мені в коментарях пізніше написало дуже багато лучан, що вони цілими сім'ями приходили ходили і допомагали, туди, що це їм хотілося завжди там поспілкуватися. Це було справді небезпечно спочатку. Зараз, якби вже на інакше, сьогоднішні так. правила, і сьогодні вже так не можна робити, як то кажуть. Як тоді, так. Так, як тоді, тоді зовсім були інші, якби, вимоги до тих робіт. Ну, і ще був інший аспект в цій його діяльності. Я пам'ятаю, ми робили відео, пізніше вже і як робила я передачу про костел, то теж Олег Олексійович допомагав, то треба сказати, що він тоді дуже активно боровся, скільки міг, так, якось такий аматор-дослідник із тодішньою владою міською, яка, як він казав і розповідав, і дуже його це сердило, він був небайдужим до того, що ось ті частини старого міста віддавалися під забудову приватним забудовникам. І ми виходили на вулиці, він показував мені, от дивіться, ось тут риє екскаватор, а тут треба, щоб працювали археологи. Тут були колись крамниці, тут були там ремісничі майстерні. Він розказував тут про якісь цікаві знахідки на території. Так, розповідав, він казав, що були, дуже багато знаходили цеглин, які мали особисті печатки, тобто видно було, де вони виготовлені, як. Вони знаходили посуд, дуже багато розкопували скелетів, кісток людських, далі розкопували різноманітні приладдя, металеві речі. Тобто ті речі, які вживалися колись, так, у підземеллі, в костьолі єзуїтами, які, ймовірно, власне, це все збудували. І він ці речі виставляв, робив виставки, це все зберігалося, це все чистилося. Він це описував, розказував, показував. Ось, подивіться, тут печатка така, а ось тут знат на цеглині такого виробника цегли, звідти. Тобто дуже багато цікавих речей, посуду, інструментів. І цеглин старих, ось тих розкопаних, вони знаходили, вони виставляли на виставках отам у себе в підземеллі. Цікаво, от яке ваше було перше враження, коли ви потрапили туди в підземелля? Тому що я пам'ятаю своє, теж там, коли перший раз, десь на початку 2000-х років, це було перше для мене підземелля. А ваше яке було враження, от коли ви туди потрапили? Воно, напевно, відрізнялося від того, як воно має зараз вигляд, чи не дуже як відрізнялося? Як пізніше, відрізнялося. Воно було, по-перше, ці всі лаштунки були такі саморобні, так, оці риштовки, там, ці всі укріплення, вони були такі дуже прості, дуже примітивні. По-друге, перший раз, як я прийшла, було холодно і страшно. Мені справді було страшно, коли ходили ось цими
коридорами, поверхами, темно, правда ж. От він показував... Там ще, напевно, не було такого освітлення. Так, не було. І вони часто ходили з таким ліхтарем, лампою десь по тих закутках. От потім ці кістки, ті черепи розкопані. Потім в коридорі він показував, як розкопали три таких скелети. Значить, показував ось цю, ну, не ікону, а такі фрески, напевно, фрески, які вони знайшли на стінах. Це все було так дуже таємничо, дуже загадково. В принципі, в цьому стилі та і передача була так зроблена, знаєте, як таємниці. От які тут таємниці, які ще можна знайти. Потім Олег Виноградов розповідав, що він ще дитиною там бігав, і там часто от провалюється замкова площа. І це говорить про те, що це підземелля десь веде далеко. І він казав, що ходили легенди, що старі люди розповідали, що це підземелля веде аж десь під Стиром, під річкою, дуже далеко. Ну, і тому це все було настільки цікаво, настільки загадково. Я, наприклад, потім водила туди своїх дітей, водила студентів на екскурсії, всім було дуже цікаво. Іноді було це так навіть дуже страшно, а як це, а чи це не завалиться? Всі ходили за емоціями. Так, всі хотіли почерпнути, і всі розуміли, що це ось така давня, недосліджена, таємнича історія нашого міста і нашого краю. І мені здається, що наразі жодної іншої такої людини, як Олег Виноградов, яка стільки знала, стільки душі вклала в дослідження, жила цим, немає. Невідомо, чи ще з'явиться хтось такий, правда, продовжувач його справи. Ну і треба віддати належне, напевно, його сім'ї, яка розуміла, що це його захоплення, без якого він не може жити, і спокійно йому віддавала оці, так, ці дні, ці неділі, ці вихідні, для того, щоб він приходив і займався тут цією справою, справою серця, душі, так і свого покликання, тому що це насправді було його покликання, це справа його життя.